І щойно отримали шокуюче повідомлення суду АНД району. Там скоєно напад на нашу журналістку Яну Богославську. На неї з кулаками накинулась головна редакторка видання «Ліца» Альона Гарагуц. Саме сьогодні у суді проходить чергове засідання у справі щодо позову Дніпровської міськради до нардепа Максима Бужанського та видання «Ліца» через їх звинувачення на адресу міської влади та журналістів Дніпра. Гарагуц не змогла відповісти на питання стосовно причини появи публікації на сайті видання і з образами співробітників телеканалу «Дніпро ТВ». А після уточненої журналістки стосовно можливих комерційних взаємовідносин із нардепом Бужанським, Альона Гарагуц вдалася до агресії. Далі без коментарів. Чому ви звинувачуєте інші ЗМІ у фейковості, не перевіряючи інформації? Чому якийсь адвокат Шаданенко отримає гроші на судову, на те, щоб заплатити суду судову пошліну? А ви скільки отримали за те, щоб перепостити Бужанського, що він власний? І прямо зараз на прямому зв'язку з нами Яна Богославська. Яно, вітаю. Вітаю тебе, Дмитро. Вітаю. Розкажи, як ти себе почуваєш і що сталося? Що саме спричинило таку реакцію від головного редактора видання «Ліца»? Насправді для цього не було, на мою думку, жодних причин. Це було так неочікувано. Я в першу чергу зараз тільки відійшла від шокового стану. У мене дуже болить голова, якщо чесно, тому що мене намагалися навіть вдарити об стінку. І для мене це неймовірна подія, тому що такого від колеги, як мінімум, я не очікувала. Адже коли я підходила до Олени, я з нею познайомилася, і вона мені представилася, почала зі мною спілкуватися, висувати мені якісь обвинувачення, а потім просто накинулася. І якби не охорона суду, то я навіть не знаю. Зараз ми написали заяву у поліції, я звернулася відразу до правоохоронців, на місці намагалися, але вона разом з якимось, я не знаю, колегою, чоловіком просто пішли з місця події. І щойно ми намагалися доїхати до судово-медичної експертизи для того, щоб мене оглянули, мій стан взагалі після цієї події, але, на превеликий жаль, зараз вже більше, аніж 6 вечора, і просто судмедекспертиза не працює, тому мені потрібно буде повертатися туди вранці. Я дуже сильно сподіваюся, що я сьогодні посплю, і зранку мені буде не гірше. Але ситуація насправді шокуюча. Я зовсім не очікувала від просто якогось знімального процесу таких наслідків.